На Тернопільщині організували навчання операторів дронів. Тренують бійців інструктори навчального центру West Guard Drones. Військовослужбовець Іван розповідає, ходить на курси, поки перебуває на реабілітації. Боєць втратив ногу під час контрнаступу на південному напрямку. Раніше я перебував, так сказати, більш до лінії зіткнення ближче, а зараз, напевно, трохи відтягнувся. Треба бути корисним своєму народу, армії, Збройних сил. От намагаюся опанувати щось нове для себе, тому що з цим, будучи на землі, в складі штурмової роти, не мав справу. Це міні-мавік, достатньо простий, легкий в управлінні, знову ж таки, є з чим порівняти. До того мав короткотермінові курси, пов'язані з FPV-дронами. Там оперувати значно важче, а це фактично такий лайтовий варіант нанесення уражень, спостереження, ведення розвідки, а також до розвідки. На курсах бійців навчають не лише керувати дронами, а й знешкоджувати їх. Інструктор Григорій показує антидронову рушницю литовського виробництва. Більш нагадує кулемет. Вона трошки важка, трошки дорога, коштує порядка 16,5 тисяч євро. Григорій показує, як знешкоджувати дрони цією рушницею. Ми помітили, що над нами є якби борт, ми його класифікуємо як ворожий. Застосовуємо захід протидії, антидронову рушницю. Розміщаємося зручно, подаємо імпульс. В результаті протидії наш супротивник втрачає зв'язок зі своїм бортом. Дрон зависає в повітрі. Доповідаю. Працює ворожий РЕБ. Відбувається втрата дрона. Погіршується контроль, відвалюється відеопередавач. Тримаємо ми його під імпульсом до моменту, поки не розрядиться в дрона батарейка. І ми побачимо його контакт з землею. Після того ми його не рухаємо, він може бути замінований. Навчальний центр операторів безпілотних літальних апаратів West Guard Drones для військових створили у лютому минулого року учасники громадської організації «Україна рівності і правди». Про це розповіла керівниця центру Мар'яна Король. Ми при передачі одного дрона, на якого збирали більше 2 місяців, і його за 3 дні втратили, скажімо так, втратили через неуміння ним управляти, тому в нас виникла ідея започаткувати такі курси. Зареєструватись на курс можна за Google-формою, у нас вона є, переважно це є вже в нас ті частини, які командири з нами зв'язуються і присилають нам цілими частинами. У нас навчання проходять виключно військовослужбовці і всі ті, хто захищають нашу державу. Це і Нацгвардія, і поліція, і СБУ. Як розповіла Мар'яна Король, навчання для захисників проводять за гроші, виручені громадською організацією «Україна рівності і правди» з благодійних аукціонів. Навчання одної групи військовослужбовців коштує від 30 тисяч гривень. Зазвичай набирають групи з 15 захисників. Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.